тим тиск менший. Отже, що виходить? Знизу швидкість менша, тиск більший, зверху навпаки. Швидкість більша, а тиск менший. Отже, що буде? Різниця тисків. Та сама підйомна сила. Це зрозуміло? Тільки чесно, бо якщо не зрозуміло, я іще раз поясню. Юрій Сергійович, це ж четвертий раз буде. Павло, тобі вже 10 разів буде замало. Зрозуміли мене? Юрій Сергійович, а цей, ну, у вас там все спокійно? Та я ж вам вже казав, я при штабі служу. У нас тут завжди все спокійно. Не хвилюйтеся. Ви, головне, до іспитів готуйтеся. Готуйтеся.